безпека громади повинна бути на першому місці. Шишацька та Білоцерківська об'єднані територіальні громади стали об'єктами пілотного проєкту. Починаємо пілотний проєкт будівництва сучасних пожежних частин Полтавської області. Керівники територіальних громад на створення інновацій реагують позитивно. Каже, це і честь, і відповідальність бути першими. Саме головне – це те, щоб люди відчули безпосередньо турботу про них і відчули, що є захист і є безпека. Ми готові взяти цю ношу на свої плечі для того, щоб створити цю пожежну охорону у найкращому її варіанті, щоб можна було і іншим повчитися. Головне завдання проєкту – забезпечити безпеку громади із запровадженням нової та ефективної системи. Ми сьогодні підписуємо меморандум про співпрацю Державної служби України з надзвичайних ситуацій і Полтавської облдержадміністрації в плані підвищення ефективності захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру. Після підписання меморандуму на території об'єднаних громад створять місцеві пожежні команди, які фінансуватимуть із місцевого бюджету. Наступний етап – організувати добровільні загони в межах територіальних громад.